Устинівський виправний центр обікрали. Установу, де відбувають покарання засуджені, обчистили на мільйони гривень свої ж. Злочинцями виявилася посадова особа сільськогосподарського підприємства Державної кримінально-виконавчої служби України номер 37 та приватний підприємець. Їх імена в прокуратурі області не називають. У розпорядженні Устинівського виправного центру майже 5 тисяч земельних угідь та ферми, на яких працюють засуджені. Цього року частину урожаю злочинці привласнили собі, а худобу вирізали та продали по заниженим цінам. Так було знищено 65 корів, майже сотня овець, шестеро коней та близько трьох десятків свиней. За попередніми підрахунками, збитки, завдані державі, сягають майже 2 мільйони гривень. Наразі триває досудове розслідування. На все майно виправного центру накладено арешт. Олександрійською місцевою прокуратурою за цими фактами відкрито кримінальне провадження за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. У ході досудового розслідування обох фігурантів справи затримано. Їм повідомлено про підозру. Одному з них вже обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави у сумі 2 мільйона гривень.